продовжуємо інформувати вас про події міста та області в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. На морському узбережжі у селі Коблеве Березанського району відбувся третій триденний байкерський моторок-фестиваль. Участь взяли мотоциклісти з Білорусі, Молдови та України. На березі Чорного моря розмістили наметове містечко. На фестиваль приїхали 200 байкерів. Серед них 27-річний Олександр Кондауров. Приїхав з Києва. Це його третій мотоз'їзд. Вже рік подорожує Європою на мотоциклі. В минулому році друзі запропонували поїхати в Європу. Ми поїхали на 2 тижні в Європу раз. Потім інші люди запропонували поїхати на 2 серпантини в Румунію, на Трансальпіну і Трансфагараш, і туди з'їздив. І може, ще в Польщу поїду в вересні місяці, так що отак от. Цей залізний звір, він проїде майже всюди. Або ладно, всюди. От, я по ньому проїхав вже в Європі 10 країн. От, і тут по бездоріжжю візде їжджу, де хочу. В общем, цим мені і подобається. 40-річний Олександр Петренко з Чорноморську приїхав на мотоцикл, який самостійно збирав 3 місяці. Не збиралась залізяк в гаражі. Не збиралась залізяк в гаражі, я так розсудив. А чому би і ні? Я завжди їздив, завжди щось будував, завжди щось пиляв. У мене мотоциклів було дуже багато, усіляких різних. Завжди перепилював, щось відпилював. Мені те не сподобалося, це не сподобалося. В кінцевому підсумку хтось до чогось приходить. Ось труби знайшлися, хлопці підігнали труби. Я так подумав, зроблю я собі довгу вилку, оскільки у мене є такі труби. Зробив вилку. Так, шматок кресори Волгівської, там залізяка від вагона, там крило від старого іжа, там 2 амортизатора, фара валялася у мене в металобрухті, там труби зігнув, мало не по коліно, мотор дніпровський, колесо від Волги, приварив маточину уралівську, усе працює, усе їздить, бак від мопеда японського. Серед байкерів є жінки. 31-річна Наталія Ярема приїхала з Миколаєва, придбала мотоцикл 10 місяців тому. Це мій перший мотоцикл, це Юбер, 125 кубічних сантиметрів об'єм. Що відчуваю? Кайф відчуваю. Що можна відчувати, коли ти їдеш за кермом мотоцикла? Бути жінкою-байкером – це, ну, можливо, для когось круто, для мене це зручно. Дуже багато уваги. Це спочатку здивувалась, тому що їду, там хтось бібі. Думаю, може в мене щось не так, може там десь фара якась не горить. Перш звикаю, тому що це просто увага. Байкери шикуються у колону, аби проїхати вулицями Коблевого. Вирушають. Байкери приїжджають до свята Троїцької церкви, аби освятити мотоцикли. Це є така традиція освячення байкерських технік. Тобто приїжджаємо до церкви і в церкві освячується мото. Це як ангел-охоронець охороняв в дорозі. Байкери посадили 5 кленів та 1 абрикосу біля Свято-Троїцької церкви та Коблівської сільської ради в пам'ять про байкерську спільноту. Зараз ми посадили абрикоси та клени. Для чого ми це робимо? Ми робимо для того, щоб запам'ятати цей день, щоб пройшло декілька років, може навіть десятиліть. І ми прийшли сюди і спомнили, що тут відбувалося, як ми відпочивали, що нас об'єднувало. Мотоциклісти повертаються на базу. На узбережжі моря грають у пляжний волейбол та беруть участь у конкурсах. Один з них – малюнок на піску. А надвечір – концерт рок-гуртів. Екватор, Маріонетки, Скарлет, Фабіант, Майлайн Спрайт та Трактор Паті. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Зустрінемось з вами о 8:30, а студія «Нового дня» продовжує свою роботу.